Учасники дружнього спортивного турніру між ветеранами та молодими спеціалістами металургійного комбінату «Азовсталь» змагаються у настільному тенісі, більярді та шахах. Турнір відбувся в оновленому будинку Ради ветеранів війни та праці комбінату «Азовсталь». Перед початком змагань учасників привітав директор департаменту із взаємодії з громадськими організаціями «Метінвест Холдингу» Михайло Цуркан. Більш якісне почало клубної роботи, коли ми там не ділимо ветеранів, не ділимо молодіж, тому що ми всі одні металурги, маріупольці, в вашому випадку «Азовсталівці», а я думаю, що ви в такі турніри, в такі соревновання будете наших тоже металлургов, смежников, ремонтников. И всем желаю улыбок, благополучия, легкости какой-то, да, вот уверенности в принятии решений и в завтрашнем дне. Від молодих спеціалістів виступив голова організації Андрій Відясов. Уділіть немножко нам времени, розказати о том, що було раніше, і молодіж вам розкаже, як є зараз. Подаючи приклад присутнім, Михайло Цуркан сам розпочав турнір з більярду, демонструючи майстерність та холоднокровність, яка вкрай потрібна у цьому виді спорту. Поряд проходили змагання з настільного тенісу. Іван Дереволков 40 років відпрацював у листопрокатному цеху «Азовсталі». Ветеран каже, що отримує справжнє задоволення від суперництва із молоддю. Це отлічні хлопці, вони добре грають, подають, приймають, роблять топси. У них все отлічно виходить. Я думаю, ми в дальнейшем з ними будемо продовжувати цю роботу, чаще зустрічатися і будемо посещати це мероприятие. Соревнования устраивать, все будет у нас впереди. У шаховому турнірі команду ветеранів очолює не хто-небудь, а сам президент міської федерації Володимир Гутніков. Незважаючи на супротив суперника, Володимир Григорович, який майже 40 років віддав рідному підприємству, впевнено довів партію до перемоги. Молодость не победила. Чому? Тому що їм треба у ветерана вчитися, щоб побеждати. От пусть вони і вчаться. Ми ежегодно проводили два турніри, крупні, з комбінатом Ілліча, на 10 досках. От. Два роки ми вже не проводимо в зв'язку з коронавірусом. Цей турнір, я думаю, можна сказати, що підмінив ті турніри, які у нас були. Всюди, де змагалися ветерани та молоді азовстальські спеціалісти, панувала атмосфера дружнього суперництва. Адже це саме той випадок, коли ніхто не програв і всі залишилися переможцями. Олександр Капустян, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.